ветерани – це авторитет, це такий фокус уваги для міжнародної спільноти. Відкрили перший американо-ветеранський бізнес в Україні. На ветеранів дивляться як на цінний капітал з досвідом, можливостями, найвищою мотивацією для відбудови країни. Є програма навчання для ветеранів саме у нафтогазовій сфері, і вони поїдуть в США обмінюватися досвідом. Це історична угода, історична домовленість, історичний меморандум з Міністерством справ ветеранів, з нашою асоціацією, з великим американським бізнесом. Дуже раді вітати вас, Сергію, знову у Вашингтоні. Ми сьогодні з вами знаходимося в дуже знаковому місці. Тут у нас є пам'ятник Тарасу Шевченку, українському письменнику. Якщо хто не знає, що у Вашингтоні стоїть дуже потужний такий пам'ятник. І ми дуже раді вас знову бачити. Я теж дуже радий вас бачити. Для мене теж символічно знаходитися саме тут, біля такого монумента, скульптури Тараса Григоровича, який безумовно є символом боротьби українського народу за свободу. Навіть не за незалежність, а за свободу. Тому що сьогодні теж видатний день, День Незалежності США, і ми коло видатного українського борця за свободу. Крім того, тут був наш полеглий герой Денис Антіпов, який увіковічений в спеціальній меморіальній дошці на Пантеоні Слави на Аскольдовій могилі. Його батьки попросили мене, щоб я зняв тут такий невеличкий спіч його пам'яті. Тому дуже дякую вам, що ви допомагаєте в цьому, саме вшануванні пам'яті полеглих героїв військових підприємців. Дуже вам дякуємо за вашу службу і дуже вшануємо пам'ять усім загиблим і усім, хто зараз на фронті ще досі служить, і дуже-дуже вдячні за це. Так, тим більше сьогодні військові, українські військові ветерани, вони відіграють дуже важливу роль у формуванні міжнародної адженди, і взагалі не тільки там у військовому сенсі, але і в сенсі політики, бізнесу, суспільства, громадської діяльності. Розкажіть, що ми з вами з останньої нашої зустрічі, можливо, є новини, апдейти, неможливо, а точно вони є, так? Розкажіть, що з минулого разу з'явилося нового. Дивіться, по-перше, що нове з'явилося в нашій асоціації. Ми стали всеукраїнською організацією, тому що ми відкрили регіональні наші філії, ми пішли в регіони. Тобто наша асоціація, вона зараз має осередки в декількох регіональних центрах України. Це перше. По-друге, ми розпочали наступний наш етап на реалізацію нашої стратегії по поєднанню ветеранського бізнесу і цивільного бізнесу. На сьогодні це дуже важливо, тому що насправді ветеран, військовий, він коли повертається, він має максимально ставати цивільним. І назва нашої асоціації зараз – Асоціація підприємців та ветеранів. Тобто ми поєднуємо ці дві категорії і будемо старатися, щоб вони максимально перемішалися і взаємодіяли одна з одною. Крім того, ми зараз взяли участь в URC, Ukraine Recovery Conference в Гданську, в делегації Міністерства справ ветеранів. Я скажу, що я побачив наочно, що ветерани – це авторитет, це такий фокус уваги для міжнародної спільноти, особливо в розрізі відновлення України. Тобто на ветеранів дивляться як на цінний капітал з досвідом, можливостями і, найголовніше, з найвищою мотивацією для відбудови країни. І, звісно, репутація. Тому що ці люди свій патріотизм і свою відповідальність довели зі зброєю в руках, коли взяли автомат і пішли воювати. Також знаємо, що нещодавно був підписаний меморандум між Асоціацією підприємців та ветеранів України, Міністерством справ ветеранів з американською компанією Астар
та також компанію Кобі, яка знаходиться у Баффало, штаті Нью-Йорк. Розкажіть, будь ласка, про цей меморандум. Ну, дивіться, компанії Астар і компанія Кобі Incorporated – це федеральні контрактери Пентагону. На сьогодні вони виробляють газовидобувальне і нафтовидобувальне обладнання. Так як в рамках мінеральної угоди передбачається співпраця з Україною, не тільки з Україною, і взагалі якби співпраця по постачанню, монтажу, логістиці, використанню цього обладнання, то ми домовилися. Це, я вважаю, це історична угода, історична домовленість, історичний меморандум з Міністерством справ ветеранів, з нашою асоціацією, з великим американським бізнесом. Тобто державна інституція в особі Міністерства у справах ветеранів домовилися з американським бізнесом залучати ветеранські компанії до реалізації цієї частини мінеральної угоди. Раз. Два. Як підрядників, як логістів, як партнерів. Це повноцінні партнерські відносини. І зараз ми ми вже домовилися про організацію спеціального навчання, про організацію поїздок сюди військових, ветеранів українських на мануфекчер, на їх виробництво і повністю обмін досвідом по використанню цього обладнання, по виходу на ринки Америки і по співпраці і роботі саме тут, всередині Америки, для ветеранських бізнесів. Ця американська компанія, з якою ви співпрацьовуєте, Астар, так, вона є контрактором Пентагону, і це, по суті, така взаємодія з американською компанією. Який досвід вона вам приносить? У Астара, по-перше, у нас вже з ними давня кооперація. Ми відкрили перший американо-ветеранський бізнес в Україні. І Астар має досвід роботи з урядом, з американським урядом. І цей досвід буде переданий українським ветеранським компаніям, ветеранському підприємництву. От у нас буквально позавчора була зустріч з конгресменом Натіонелем Мораном, де він зазначив важливу роль України, важливу роль українських ветеранів в обміну саме досвідом, який важливий для національної безпеки Сполучених Штатів. І тому українські ветерани самі отримують досвід роботи на американських ринках, виходу на цей ринок, взаємодії з ветеранськими компаніями, відповідність законодавства Сполучених Штатів, як тут відкривати компанії американські, як ними володіти, як не порушувати законодавство з одного боку. А з іншого боку, вони приносять сюди свій військовий досвід, підприємницький досвід в дуже особливих умовах. І приносять свої унікальні продукти, особливо з дефенс-сегменту, які будуть беззаперечно корисні і для національної безпеки, і для економіки США. От ця історія з Кобі і Астар Business Management Company, вона показова. Ми спочатку створили перше американо-ветеранське підприємство в Україні. Вже хлопці, ці нефтяники з енергетичного сектору американські профінансували більше $5 мільйонів у ветеранські компанії в Україні. Ну, тобто ветерани залучили інвестиції, американські інвестиції в українську економіку. Це показово. Ну, крім того, ми виключили будь-які, скажімо так, репутаційно нестійкі моменти цих угод. І американські колеги нам за це дуже вдячні. Тому приклад компанії Кобі і Астара, він теж показовий для інших компаній. У нас є ветеранський фінансовий сервіс Фінстрім, це фінансова установа, яка фінансує ветеранські компанії. Це повноцінна фінансова компанія з ліцензією, з інвестиційним фондом. І вона на URC привернула дуже серйозну увагу. Не останні люди в фінансовому світі, такі як Лена Кажарна
співвласниця і CEO Horizon Capital. На найбільшому сайд-івенті цієї події, який влаштовувала Американська комерційна торгівельна палата, говорила про Фінстрім, що це на сьогодні стійкий бізнес, стійкою бізнес-моделлю, фінансовою моделлю і з перспективами великого прибутку. І тому навіть там у Гданську вже американський бізнес звернув увагу на ветеранські компанії, які будуть співпрацювати і є партнерами з Астар і Кобі в енергетичному сегменті, на Фінстрім, який може працювати з американськими компаніями на ринку капіталу, на інвестиційний фонд Фінстрім, який може працювати з великими гравцями саме фінансового сектору, ну, там, в класичному банкінгу, наприклад, Райфайзенбанк. Також цей меморандум, про котрий ми говорили, він передбачає тренінги ветеранів в Україні та США. Розкажіть, будь ласка, як цей процес організований, хто може приймати участь, може якісь деталі? Зараз, буквально завтра, я їду по виробництвам цього обладнання на Кобі, на Siemens, на Star. І ми складаємо програму цих тренінгів. Я приїжджаю в Україну. Ми відбираємо бізнеси з енергетичної сфери. По-перше, по-друге, ми будемо співпрацювати і зараз тісно співпрацюємо з групою Нафтогаз. У них є програма навчання для ветеранів саме у нафтогазовій сфері. Я думаю, що ми підберемо якусь першу пілотну групу студентів, і вони поїдуть в США обмінюватися досвідом, як вести бізнес з американцями в енергетичному сегменті економіки. Раз. Два. Вони отримують перші угоди. Ну, хто успішно пройде. Три. Ми визначимо самі оці перші сектори. Ну, наприклад, там потрібно перше хто? Логістика, хто буде доставляти, хто буде тут возити по Америці, якщо вони українці відкриють компанії, будуть партнеритися, або будуть сюди постачати щось з України американським виробникам. Це законодавство, ну і власне супровід і саппорта на всіх етапах взаємодії. А як проходить етап відбору? Які кроки має пройти та чи інша компанія, щоб працювати? Перш за все, у нас є спеціальний курс навчання підприємництва і на 3 рівнів в нашій екосистемі. І ветерани-підприємці мають пройти там навчання саме підприємництва. Там пройти пітчинг, здати певні іспити, спочатку отримати сертифікат, потім зі своїм проєктом, як вони там планують взаємодіяти з американцями, відпічитись і отримати можливість бути зачисленими в цю групу. Я не скажу, що вони будуть великими, ми зараз почнемо просто поки пробувати, але це перші кроки і дорогу подолає той, хто йде. Пане Сергію, також в США існують такі ветеранські програми, які реалізуються через Small Business Administration та інші організації. Чи бачите ви тут, які ви бачите перспективи у навчання через ось такі структури США? Дивіться, перш за все, це досвід роботи з урядом. Основна програма американської адміністрації по бізнесу – це державні закупівлі. То у них трьохскладова. Одна із цих 3 складових – це 3% must-have для військових або ветеранів, які мають поранення та особи з інвалідністю внаслідок війни. Вони 3%, уявляєте, які це цифри. По-друге, це співпраця з американським бізнесом, який працює вже з гаверментом, з урядом, таких як Астар, Business Management Company, щоб вони навчили ветеранів правильно відкривати компанії, діяти в законодавчому полі, виходити на американські тендера. І третій напрямок – це, звісно, лобістський напрямок для того, щоб ми захищали інтереси ветеранського підприємництва тут, в Америці. Тому що співпраця
з американським ринком, я певен, не обмежиться тільки там двома компаніями. Звісно, вони першопроходці, вони мають пріоритет, але ця взаємодія буде зростати, кількість компаній, американських партнерів буде зростати. І, відповідно, мають бути інтереси наших ветеранів, ветеранського бізнесу в США захищені на законодавчому рівні, на міжнародному рівні, на рівні взаємодії з Конгресом, Сенатом і урядом США. Тим і займаємося. З якими проблемами найімовірніше наразі український ветеран може зіткнутися, якщо він хоче відкрити бізнес? На сьогодні це доступ до капіталу. Це основна проблема, і ця проблема дуже успішно вирішена тут в США. Ми маємо використовувати цей успішний американський досвід, але насправді доступ до капіталу це основне, що не дає можливість ветеранським компаніям і ветеранам-підприємцям, власникам ветеранського бізнесу, які повертаються з війни, повноцінно конкурувати з цивільними компаніями, які залишилися в тилу, які працювали, розвивалися. У нас дуже динамічне законодавство, у нас дуже динамічна технологічна, айтішна, аїшна складова. Це за 4 роки настільки все змінилося, там, пішло вперед, змінилося законодавство. Просто коли ти на війні, ти цього не знаєш. Ти приходиш і не розумієш, що робити. Цьому треба навчатися. І от саме методика цього навчання, цього знову онбордінгу у підприємництві для ветеранів у США дуже сильно. І ці скіли ми маємо екстраполювати на український контекст. То наразі вже цей меморандум підписан, і дуже цікаво зрозуміти ці наступні кроки, практичні кроки, і де люди можуть дізнатися взагалі більше інформації про це. Дивіться, меморандум підписаний, ми вже діємо. Це не просто якби папірець. Я вже тут. Завтра я вже буду в Баффало. Завтра я вже буду в Сіменсі. Через день буду в Нью-Джерсі в Astar Business Management Company. Всі ці компанії зараз збираються для того, щоб допомогти українським ветеранам зайти у бізнес в енергетичну галузь. Наступний крок буде, дивіться, спостерігайте за нашими офіційними сторінками в соцмережах, за нашим сайтом. Ми зараз з американцями створимо цю програму і наступні кроки оголосимо в найближчі 2 тижні на наших публічних ресурсах. Пане Сергію, дуже вам дякуємо. Ми дуже раді вас завжди бачити тут у Вашингтоні. І дуже вам дякуємо за вашу службу і те, що і після служби на фронті ви стали служити на економічному фронті. І дійсно просто прокладуєте цей шлях для усіх ветеранів. Дуже вам дякую. Вам дякую за те, що висвітлюєте важливі питання для американської спільноти. Саме тут, в Америці, в Сполучених Штатах, люди знають про ту проблематику, яка є у ветеранів. Ви знаєте, вони настільки знають, що вже на URC вам чам про це. Просто прямою мовою. От в мене є відео на Фейсбуці, де Олена Кажарна говорить про цю проблему. Про це вже знає весь білий світ. І я думаю, що коли всі знають, то вони почнуть включатися і вирішувати ці питання. Пані Валерія, я хочу особисто вам і вашій організації, яка реально нас вже підтримує кожний приїзд, подарувати оцей символічний коін нашої асоціації. Він вже раритетний, тому що таких вже не буде, таких залишилося штук 15. Тому що він ветеранів АТО, а в нас вже буде ветеранів України. Це знак довіри, коін завжди знак довіри, а цей коін – це ще символ переходу. Бачите, тут у нас наш символічний такий бойовий патч, з яким хлопці і дівчата, отакий він, да? Вони йшли на смерть, йшли на війну. А це наш цивільний лого. І цей коін, він символізує перехід від війська до цивільного бізнесу. Тут така стилізована підкова і стилізований тризуб, бачите, такий навіть з краваткою, бізнесовий тризуб. Я щиро вам вдячний за те, що підтримуєте, робите тут, приймаєте. І тому він отак от вручається, цей коін. Ми дуже дякуємо вам. І це велика честь. І дійсно дуже раді висвітлювати важливі питання, тому це вам дякую.
І дуже дякую за довіру. Слава Україні! Героям слава!